Екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів реконструкції тривимірних зображень. На другому слайді розглянуто об'єкт, предмет та мету роботи. Відтак, об'єктом дослідження є процес реконструкції тривимірних зображень. Предметом дослідження – програмні засоби для реконструкції тривимірних зображень. Метою роботи є дослідження та програмна реалізація методів реконструкції тривимірних зображень. Для досягнення представленої мети було виконано аналіз існуючих програмних рішень. Хоча Imagery, 3D-слайсер, ParaView є потужними і широко використовуваними програмними рішеннями для різних завдань обробки зображень і візуалізації, вони всі мають певні обмеження або недоліки. Imagery, хоча й підтримує базову 3D-візуалізацію, може не пропонувати той самий рівень розширених функцій 3D-візуалізації, що й деякі інші спеціалізовані інструменти. Більш того, обробка дуже великих наборів даних або декількох вимірювань може призвести до обмеження пам'яті, що вплине на продуктивність та зручність використання. Ну, а загалом, застосунок може бути ресурсоємним, а особливо при роботі з великими наборами медичних даних, що може вплинути на продуктивність на менш потужному обладнанні. 3D-слайсер та ParaView в першу чергу призначені для наукової та інженерної візуалізації. І користувачі з інших областей можуть вважати їх функції менш безпосередньо застосованими до їхніх потреб. Саме тому актуальною задачею є розробка нових методів та засобів для реконструкції тривимірних зображень, які б надавали універсальний функціонал з реконструкції зображень, які в подальшому могли б використовуватися в різних прикладних галузях та задачах з більш оптимізованим використанням обчислюваних потужностей. Слайд 4. У розробці розробляється система реконструкції тривимірної моделі людського обличчя по його двомірним зображенням. Наведемо кілька прикладів можливих областей застосування розробленої системи. Отже, для реалізації ПЗ для розробки методів реконструкції тривимірних зображень обрано мову програмування Python. Хоча Java та Go мають свої сильні сторони в певних областях, але перевершена екосистема Python, простота вивчення та поширеність у науці даних роблять її кращим вибором для багатьох програм, пов'язаних з наукою про дані. Гнучкість мови в поєднанні з її великими бібліотеками та підтримкою громади сприяє її широкому впровадженню в спільноту, що займається наукою про дані. Постійне прагнення до вдосконалення, надійна підтримка спільноти та освітні пропозиції ще більше змінюють позиції PyCharm як однієї з кращої IDE для Python. Оскільки екосистема Python продовжує розвиватися, PyCharm залишається на попередньому краю, адаптуючи до нових викликів і надаючи розробникам багатофункціональне середовище, що підвищує продуктивність і креативність при розробці на Python. Для реалізації роботи алгоритмів був розроблений відповідний програмний інструментарій. Він складається з декількох моделів. Register – підсистема реєстрації моделей, Visualize – підсистема візуалізації тривимірних моделей процесу реєстрації. Об'єктно-орієнтовна методологія в розробці використана для того, щоб забезпечити безболісний подальший розвиток програми, для того, щоб полегшити використання напрацювань в інших проєктах. Діаграма класів наведена на слайді. Для пошуку значущих точок були використані два детектори, які будуть описані далі. В якості вхідних зображень були взяті кадри особи, отримані за допомогою Безельської моделі, зняті з різних ракурсів. На слайді наведено якраз приклад отриманої за допомогою Безельської лісової моделі. Перший застосунок демонструє результати використання детектора Гарріса для цих зображень. А детектор Гарріса показав незадовільні результати, не знайшовши достатньо значущих точок для оцінки фундаментальної матриці. Частково це викликано малою кількістю деталей на зображенні і його низькою роздільною здатністю. Другий рисунок показує значущі точки, знайдені на обох зображеннях, детектором Safety. Розмір кола показує масштаб, на якому на дубку детектору доцільно розглядати об'єкт в точці. Зарубка на колі показує орієнтацію об'єкта. На слайді показані епіополярні лінії, отримані з оціненою на попередньому етапі фундаментальної матриці.
Згадавши, що ці епіполярні лінії в площині зображення однієї камери перетинаються в точці, куди проєктується центр камери, можна візуально перевірити коректність реконструкції. Видно, що на лінії на другому малюнку перетинаються в стороні протилежній тій, з якої повинен бути центр другої камери. Це пояснюється тим, що реконструкція проєктивна і не розрізняє орієнтацію на мандри. Цей слайд ілюструє роботу алгоритму ітеративного пошуку найближчих точок на прикладі людського обличчя. В ході виконання дипломної кваліфікованої роботи магістра було дослідження та розроблено метод реконструкції тривимірних зображень. Новизна роботи полягає в тому, що запропоновано метод, що являє собою поєднання декількох класичних алгоритмів для реєстрації тривимірних моделей з застосуванням різних детекторів. Фактичне значення роботи полягає в тому, що розроблено програмне забезпечення для реконструкції тривимірних зображень. Доповідь завершена. Дякую за увагу.